Привіт, мене звати Лілія, я вишиваю броші. Сьогодні понеділок, 27 травня. Оскільки світла у нас зараз немає, я не вишиваю, але вирішила підготувати для вишивки такі основи. На цьому тижні я вишиватиму одного великого золотого голуба, тому що є замовлення на Etsy. Інші броші швидше за все не вишиватиму на цьому тижні, а планую все-таки зробити два ксеноморфа. І череп треба чорний. 28 травня, вівторок. Починаю вишивати голуба вранці. Постараюсь увечері показати, що вишила за день. 29 травня, середа. Ось скільки я вишила вчора. Вишивала допізна. Сьогодні постараюся голуба завершити. 30 травня, четвер. Вчора прийшло замовлення на Etsy на маленького голуба. Якраз тоді, коли я вишивала великого. Причому це замовлення для тої жінки, якій я тиждень тому вже відправила маленького голуба, і для якої я вишиваю великого голуба. Тож, звісно, я їй написала буквально зразу, коли прийшло замовлення, чи це не помилка, але відповіді немає. Тож я відправлятиму обидва голуба. І ще поклала плюс маленький подаруночок метелика, щоб відшкодувати вартість доставки. 1 червня, субота. Сьогодні рівно рік тому, як я відкрила ФОП. Ну, що я хочу сказати. Жодного разу за цей рік я не пошкодувала, що відкрила ФОП. Хоч доходи в мене і невеликі. Показую вам чорний череп. Контур вишила вчора, а сьогодні ось уже стільки вишила. Такі прикольні мені подобаються очі, ніби якісь черв'яки. Розпаковка. Давайте подивимось, що я купила на 1131 гривню. Штучна шкіра для звороту брошок. Дріт, який використовую, коли створюю драконів, жаб і ксеноморфів. Трішки намистинок, трішки паєток, кристальчики. Ось такі красиві для комах. Також багато жорсткої канітелі. Трішки бісеру, золотий в основному. І, звичайно, подаруночок від магазину. 2 червня, неділя. Вийшла череп, він вийшов з мексиканським настроєм, клієнтці сподобався. Також почала вишивати ксеноморфа. Основну частину вже вишила, а в брошку зберу завтра. Дякую за те, що подивилися, за ваші вподобайки і коментарі. До наступного тижня!